Черкаське місто далі стає синьо-жовтим. Це той, що сполучає Хімселище та Південно-Західний район. У патріотичні кольори його фарбують місцеві активісти. Усе власними силами та своїм коштом. Катерина Ковбій з подробицями. Із пензлем у руках активні черкасці вже вдруге збираються, аби додати мосту на проспекті Хіміків патріотичних барв. Аліна прийшла сюди вперше. Разом із подругами запаслась фарбою та пензлями. Каже, витрачати гроші на це було не шкода. Хоча сама Аліна в цьому районі міста не буває, та виявляти таким чином патріотизм їй подобається. Крім того, що люди побачать новий оновлений міст, то мені здається, що також підніметься патріотичний дух людей, можливо, таким чином. Коли вони будуть проїжджати і бачити, ви бачили, скільки людей проїжджає і сигналить нам з машини. Це чудово, тому що вони підтримують нас. Організатор акції каже, цього разу черкасці долучаються до неї активніше. Містяни не шкодують свій вихідний. Хто часу на безпосередню участь не має, допомагає фарбами чи інструментами. Постоянно обращаю внимание на центре, действительно, там несколько пролетов добавилось в синий цвет, кто-то был здесь, в течение недели кто-то покрасил в желтый цвет. И вот сегодня уже более массово мы собрались для того, щоб закінчити, ну, хоча б одну сторону. Свою акцію активісти продовжуватимуть, поки весь міст не стане синьо-жовтим, а тут аж 690 метрів. Та декоратори з народу певні, впораються за кілька тижнів. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Віка Новини.